На морському вокзалі були пришвартовані кораблі та катери українського військового флоту для відвідування одеситами та гостями міста. Дорослі із дітьми, юнаки із дитячих таборів із захватом слухали військових екскурсоводів, які проходять службу на флагмані українських ВМС фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Українці запитували моряків про тактико-технічні характеристики корабля, його спроможності та участь у міжнародних навчаннях. За день на борту побувало понад 1000 відвідувачів, які фотографувались із військовими моряками та штатним озброєнням корабля. Сину показати флагман флота. Сьогодні хороший праздник, завтра праздник ще краще. А це Сергій із 4-річним сином Марком. Вони оглядали флагман ВМС. Во-первых, это не каждый день есть такая возможность. И на праздник вот мы пришли на День флага и были на поднятии флага, и сейчас пришли на посетить корабль. Это государственный праздник, и такие праздники надо чтить и, скажем так, приучать нашу молодежь к этому. Я знаходжуся в дитячому оздоровчому таборі Збройних сил України, і ми приїхали сюди на екскурсію. Я вважаю, що це дуже добре для дітей молодшого віку, тому що ми можемо побачити техніку, це дуже цікаво. Я велика патріотка України, я пишаюся тим, що я українка, я одягла вишиванку. Ми побачили, як піднімається прапор на Потьомкінських сходах. Це було дуже файно. І також кораблі побачили. Дениса вдруге відпочиває у дитячому лагері Збройних сил України та в майбутньому хоче стати військовим. Він розповів, що зацікавило його на екскурсії. Мені більше всього заінтересував калібр цих торпедних апаратів, але мені не подобається скорость їх узлів, тому що, щоб швидше поразити ціль. Я хочу в майбутньому стати воєнним моряком. Далі урочисті заходи з нагоди відзначення Дня державного прапору України продовжились флешмобом «Бути українцем почесно. Дякую захисникам України». Його організували військовослужбовці українських ВМС. Вони фотографувались з хештегом «Бути українцем почесно» для того, щоб подякувати військовим за захист незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Для охочих у майбутньому пов'язати своє життя із флотом на морському вокзалі відбулась презентація військових навчальних закладів та інформування населення щодо служби за контрактом у військово-морських силах Збройних сил України. Наш навчальний заклад здійснює підготовку фахівців за спеціальністю кораблеводіння, штурмана, механіки. Досить велика кількість людей цікавиться нашим навчальним закладом та закладом не тільки відділення військової підготовки, а й Інституту військово-морських сил. Багато людей цікавляться службою за контрактом у військово-морських силах. Саме завдяки таким екскурсіям у серцях українців прокидається любов до моря та до українського військового флоту. Та загалом вони розуміють, що бути українцем – почесно.